Так, до нашої студії сьогодні завітала Лариса Левченко, співавторка книги «Миколаїв у східній Кримській війні 53-56 років», а також директорка Державного архівного архіву Миколаївської області. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні ви до нас завітали із усіма виданнями, так, які стосуються саме історії Миколаїв, те, що важливо знати, але все одно сьогодні більше у нас уваги буде прикута до книги про участь Миколаєва у східній Кримській війні, так, чому, наскільки воно ця робота важлива для дослідження історії Миколаєва. Ну, тут ви бачите представлені ті видання, які вийшли друком цього року. Угу. Крім цієї книги, тому що її я принесла для того, щоб побачили оце продовження. Угу. От, що це є перший том, це є, власне, другий том, і зараз готується третій том. Це про Миколаївщину в роки Української революції 1917-1921 рік. Тема абсолютно не досліджена, і це є нариси, які готувалися кількома нашими вченими миколаївськими. Угу. Це є збірник документів і вступні такі статті, які надають уявлення про період Центральної Ради і взагалі документи періоду Центральної Ради, але не Центральна Рада, а події саме у Миколаєві і на Миколаївщині. От. І я думаю, що це настільки важливі книги, які треба, щоб дійшли до нашого читача, тому ще раз показую Миколаївщина, нариси історії революції і Миколаївщина у вирі революційних подій, березень 1917-го, квітень 1918-го. А ще одне важливе видання, яке, я думаю, кожного миколаївця і навіть не миколаївця зацікавить, тому що це ось такий збірник, це не збірник, точніше, це довідник архівний. Ось я так покажу спочатку «Актус нотаріус». Це перший том, який відкриває цілу серію таких довідників. Тут описані нотаріальні акти і зроблений іменний показчик, аби можна було цим всім скористатися. Це показчик і показчик, да? Тому що, власне, саме оце описання є описанням самих нотаріальних актів, які почали, власне, нотаріальні контори почали у нас функціонувати після реформний період з 1860-х років і тут до 1918 року, але у нас таких фондів дуже багато в архіві. Це понад, це 37 фондів, це тисячі справ. От, і на сьогодні це дуже важливо не тільки для дослідження родоводу, але й власне для того, щоб наводити довідки про майновий стан при приватизації майна і так далі. Mm-hmm. Я звертаю на цю книгу увагу не лише дослідників, істориків, там соціологів, культурологів, кого завгодно, а насамперед практикуючих нотаріусів і власників нотаріальних контор, працівників нотаріальних контор. Будь ласка, ось така, такий довідник, і ця робота продовжується, будемо очікувати на наступні том томи. Перший, так, так, тобто том ще буде перший. Ось оця вийшла книга у мене у співавторстві з Володимиром Щукіним, Менахем Мендельшнерсон, яка проливає світло на історію родини Лавутів, Яновських, Шнейрсонів у Миколаєві. І нарешті Миколаїв у Кримській Східній війні. Це збірник документів. Тут 313 документів з фондів нашого архіву, які раніше ніколи не публікувалися. Взагалі участь Миколаєва у цій війні якось була поза увагою дослідників. І перш за все Севастополь, Крим був, увага приділялася. А книга ця, як вам сказати, чому вона така важлива на сьогодні? Тому що ми взагалі не приділяємо якось уваги 19 століттю останній mm-hmm. час, так? І потім Кримська війна, вона перейшла вже не в розділ «Історія України», да? А от з історії України вона перейшла туди, де розділ «Світова історія», так? І
це лише одна краплина світової історії, але настільки важлива, що після неї було, ну, до неї скільки було війн, так? Тому що це є східне питання. Східне питання, воно досі актуальне, воно досі не вирішене. І всі країни, які брали участь тоді в цій війні, вони досі, а так по частині задоволені тою ситуацією, яка є. У них свої якісь геополітичні інтереси, і вони намагаються їх вирішувати, так, свої проблемні питання. І Кримська війна була жахлива в плані того, що ці політичні, загально імперські тоді інтереси Англії, Франції, Російської імперії, Османської імперії зійшлися на цій південній території. Ну, цікаво, звісно, як була створювалася робота над цією книгою, як збиралися ці документи, тому що почули вже, що про Миколаїв мало говорили саме у сторінках цієї війни, так, що відбувалося, і от як склалося? Ну, почнемо з того, що що таке взагалі Миколаїв, він був результатом попередніх війн, які вела Російська імперія, так? І після Кючук-Кайнерджийського угоди, яка була підписана, і за якою Російська імперія отримала частину цих територій, потім Яський мир, за яким вона вже остаточно приєднала території Північного Причорномор'я і, власне, почала розвивати тут інтеграцію цих територій до складу імперії і розвивати тут суднобудування і Чорноморський флот, і Миколаїв з'являється на карті світу як верф, суднобудівна верф, військово-морський центр, так, для того, щоб захищати, чому це все робилося, захищати свої завоювання. Але протиборство не завершилося на підписанні тих мирних угод, тому що русько-турецькі війни, вони продовжувалися. І ми можемо говорити і про початок 19 століття, це 1806-1807 рік, це війна 1827-28 рік, потім Кримська війна, потім після Кримської війни 1877-78 рік, знову Миколаїв у центрі цього всього. Потім ми могли би говорити про те, що східне питання, як таке, воно охоплює практично, втягує всі провідні країни світу, так? Англія, Франція, Японія втягується, да? Русько-японська війна, так? І миколаївці знов там беруть участь, так? Бо звідси в порт Артур направляються як військові підрозділи, так і медичні підрозділи, балканські війни. Ну, там ми, вони тільки вплинули на те, що підштовхнули Першу світову війну, і в Першу світову війну Миколаїв знову у центрі подій. Але яку роль він відіграє в цьому всьому? Це тилова база флоту і армії. І от тут тилова. Що таке тилове забезпечення армії? Ніколи цьому не приділялося уваги. Це такі страждання, які просто неможливо от описати. Знаєте, про це, як сказала одна провідна українська діячка, отримавши в подарунок цю книгу, вона сказала, про це кіно треба знімати. От просто знімати, кажу, уявіть собі такий собі шпиталь на 15 тисяч ліжок, да? Це Миколаїв. І Григорій Ге писав про те, що не було вже куди цих поранених, які прибували сюди, привозили їх з Криму, з Севастополя, їх вже не було де розміщувати. Вони тут помирали, і тут лютував страшенно тиф, і тут людей ховали у Миколаєві, захисників Севастополя тут. А миколаївці, працюючи весь час в Адміралтействі, ну що таке, да, оборонна промисловість, вона тут була. Вся. Склади військові тут були, тут артилерійське стрельбище було, де навчали, як стріляти. І хоча ми от заговорили про оборонну промисловість, і все Російська імперія через той стан економіки, який вона мала, через той політичний стан, бо це була така імперія, знаєте, тюрма народів, які потім стали називати, да? І
ну, ми говоримо про це говорилося стосовно націй, а згадаємо, що цей період в Російській імперії кругом кріпосне право, так? Що таке? Це людина мають за собаку людину, так? І через це все через недорозвиненість тих технологій, бо Англія і Франція мали на той час набагато розвинутіші технології, через що вони побудували таку зброю, яку дали своїй армії, і то вони себе теж критикують, що вони були не настільки розвинуті, щоб там швидко перемогти, швидко здобути перемогу, а Російська імперія взагалі. От її армія не була забезпечена. Це такі були принесені жертви людьми, які опинилися на фронтах, і ще більші ті, які були тут в тилу. Тому що тил, ну що таке тил, да? От як вони там в тилу виживають, що вони їдять, як, бо все віддається, все продукти харчування, все іде для фронту, для діючої армії. Багато чого було в цей час і побудовано. Наприклад, наш міст через Варварівський міст, от якраз цей період, бо там на лодочках переправлялися, так, да? І в цей якраз період паром там був, да, а був побудований понтонний міст, щоб війська могли швидко переправлятися. Тобто такі якісь певні речі, звичайно, технологічні були, дуже багато що в галузі медицини було, це і пирогове напрацювання, і описання, коли тіф був вперше описаний вченими медиками. І то всі ці дані зібрані зараз? Багато чого нам вдалося зібрати і показати. І разом з тим ми показали, ну, такі речі, наприклад, як Російська імперія розправлялася з людьми, яких вона сама залучила, іноземці, так? Англія, англійці, французи, да? Вони були запрошені сюди, бо використовувалися їх там інженерні знання і так далі. Там, зокрема, документи про Вітворта і про його родину. Це англієць, який 17 років працював у Миколаївському адміралтействі. А потім, як починається війна, він хоче повернутися додому, він просто не може. Йому і речі його обшукували там, і його відправляли, то він в Житомир виїхав, то його звідти повертають. Врешті його відправили до Москви, де збирали всіх таких іноземців, щоб вони не в плані інженерні, так, інженерні ті кадри, які були, так, і ті люди, які володіли технологіями, ті люди, які знали, бо Вітворт, працюючи у адміралтействі військовому, так, він знав і розташування всього, тобто він володів певними знаннями, які би міг передати супротивнику. І дуже цікава Елена Вірмлі лист, це француженка, яка мала в Миколаєві свій пансіон для дівчат, вона зібрала кошти свої і свої їх там учениць, які були, і написала листа військовому, миколаївському військовому губернатору Берху: прошу це прийняти на захист наших на користь наших захисників. Але ж вона француженка, так? І з ким воює Російська імперія? З Францією. Тут певні, чому вона так робить? Вона намагається захистити, власне, себе, тому що вона живе в іншій країні, так? Вона вже стала там піддана Російської імперії. От. Тобто дуже багато різних речей, питання біженців і їх працевлаштування, і їх тут взагалі, як вони тут розміщувалися в Миколаєві. Жінок, які втратили своїх чоловіків, які втратили свої будинки, своє майно і без нічого з дітьми, почасти вагітні, там з старими батьками своїми, їхали сюди з Криму, з Севастополя, з Євпаторії, з Керчі до Миколаєва, не маючи тут нічого, опинялися просто на вулиці. От. Тобто такі жахливі речі про цю війну. Є книга, власне, ця розрахована на те, щоб бути, щоб ці документи увести до наукового обігу. І за чогось часу надійшли запитання, чому, наприклад, ми видаємо книгу «Англійська мова і російська мова». Всі документи 19 століття і повністю діловодство у 19 столітті в усіх установах велося російською мовою. На сьогодні перекладати ці документи, взагалі такого
археографії немає такого поняття. Маємо, коли цитуємо, так, будь ласка, дослідник, який вже візьме до уваги, йому буде потрібен конкретний документ, він буде сам при цитуванні здійснювати переклад і нести за нього відповідальність. В археографії документи видаються мовою оригіналу. Відповідно, мова оригіналу вибирається для вступної статті. Далі обирається одна з мов міжнародного спілкування. Це є англійська, французька, арабська, китайська, так, португальська, російська, німецька. І відповідно ми обрали англійську, так, ну, яку ми ще обрали, англійською мовою. Це буде доступно в бібліотеках Англії, Великобританії, так, Нідерландів, Франції, Сполучених Штатів Америки, саме туди, і Миколаєва теж, і Києва, тому що ми вже передали примірники до Інституту історії України, Інституту української археографії, Державної архівної служби і так далі. Але насамперед ми намагалися це зробити для світового, для того, щоб дослідники у світі змогли з цим скористатися. Знатись про значення Миколаєва. Значення Миколаєва насамперед. Тому ми обрали англійську мову, перш за все, а документи і стаття, відповідно, переклад є російська, і переклад документів, я вже сказала, який неможливо зробити. Це буде вже далі, тому що кожен документ буде використовуватися дослідниками, і дослідника деякі документи ми взагалі даємо у фотокопіях. От. Ми не намагалися показати, і як виглядали ті документи, як велося діловодство, будь ласка. Це є фотокопії документів. Так, ну якщо Миколаївці захочеться ж ознайомитися, да, або будь ласка, необхідно, бібліотека, треба було, наша бібліотека центральна наукова, наші бібліотеки, всі університетські бібліотеки отримали, тому що це для дослідників. Я не кажу, що це не захоче читати звичайний наш читач. Ні, звісно, дякую за те, за таку роботу. Я думаю, дуже важливо буде дізнаватися і знайомитися з такими сторінками історії, як Миколаїв відігравав роль у різних етапах, так, будування. І Лариса Левченко, співавторка книги «Миколаїв у Кримській східній війні 53-56 років», була сьогодні у нас в гостях.